Тернопіль вп'яте бере участь в цьому дослідженні, тобто моніторингу. Протягом усіх років спостерігається підвищення рівня публічності, показники ростуть. Це не може не впливати на оцінки і також місце в рейтингу. Відповідно, сьогодні ми розповімо, що саме покращили в роботі Тернопільської міської ради, а над якими моментами потрібно ще доопрацювати. Загалом брались до уваги роботу міського голови, виконавчих органів, а також депутатів міської ради. Проводились як особисті візити в міську раду або, наприклад, в приймальні міських депутатів, або запити. Також вивчався сайт міської ради на те, наскільки він доступний, що оприлюднюється на ньому, в яких форматах, а також наскільки, наприклад, приміщення Тернопільської міської ради є доступним для людей з обмеженими можливостями. Крім того, ми підготували рекомендації для депутатів, виконавчих органів та служб міської ради, як можна ще покращити підзвітність, свою прозорість та доступність в роботі.